Серед багатьох православних храмів, створених відомим українським зодчим, академіком Олегом Сліпцовим, є один, який має для нього особливе значення. Храм святих апостолів Петра і Павла, побудований за проєктом архітектора Олега Сліпцова, розташовано на площі перед входом на міський цвинтар, де поховані рідні та близькі зодчого. Зустрічаючись з мамою Іреною Станіславівною, Олег Сліпцов часто переглядає сімейний альбом, зі сторінок якого на нього дивиться батько, підполковник Семен Григорович Сліпцов, улюблена бабуня Віра Сергіївна Якубович-Станішевська, діди та прадіди, серед яких талановиті музиканти, художники, священики. Деякі предки Олега Сліпцова, до речі, вивчали архітектуру, як і він. Перегортаючи альбом, Ірина Станіславівна розповідає синові та онуці Ксенії родинні історії, згадує близьких, що вже пішли на небеса. Ми з мамою стали питатися ізучати наші корні і багато узнали цікавого. Я думаю, що не все. Але те, що знаю, то я просто зрозумів, що я отрабатываю генетическую линию моих предков, которые в этих направлениях что-то делали, каждый по-своему. Кто-то из моих предков выступал на оперной сцене. Другой прадед прекрасно рисовал. И что-то, получается, и я в этом направлении могу делать. Другие прадеды служили священниками. И получается, что, наверное, я как-то генетически связан и с этим направлением в своей творчестве, в своей жизни. Відвідуючи могили рідних на цвинтарі у Берковцях, Олег Сліпцов завжди мріяв створити справжній пантеон пам'яті, де люди могли би молитися за спокій та мир у душах тих, хто відійшов на небеса. І волею долі архітектору пощастило втілити свою мрію в реальність. В моїй долі це особливий храм, тому що на цьому цвинтарі, на цьому кладовищі покоїться мої рідні, батько, бабуня, дідусь, рідні мої. І коли мені запропонували запроєктувати тут церкву, то я зрозумів, що це подарунок з небес, і ми обов'язково запроєктуємо пантеон пам'яті. А пантеон пам'яті – це мартирії, це кругла форма, коло – це рух, це хрест в Русі, це спокій. Форма – це філософія. І ця форма, ротондальна кругла форма храму, вона дуже, на мій погляд, має багато переваг, які я обов'язково використовую в проєктуванні. Кругла форма. Якщо площа однакова буде в круглому храмі, квадратному, хрестово-подібному, то периметр різний. І найменший периметр в круглому храмі. Тобто він буде дешевше. Це один плюс. Другий плюс. Якщо він круглої форми, то він як свічка рівнозначний з різних сторін, тобто рівнофасадний з різних поглядів. Тому цей храм можна ставити в різних складних містобудівних ситуаціях. Під час проєктування храму святих апостолів Петра і Павла архітекторам, що працювали під керівництвом Олега Сліпцова, довелось зіткнутися з проблемами, пов'язаними з існуючим генпланом району. Не все так просто было в проектировании храма, потому что красных линий не было, сетей не было, канализация, которая существовала на территории кладбища, забита была отходами от производства памятников, и батюшке пришлось довольно сложно, пока он сделал отвод этих территорий, пока сделал красные линии, которые, кстати, дали возможность развитию потом всего этого микрорайона. Архітектор Тетяна Ткаченко згадує, з яким ентузіазмом всі фахівці
взялися за креслення. Я очень рада тому, что мне удалось прикоснуться к этой огромной работе благодаря Олегу Семеновичу, так же, как и огромному количеству других людей разных специальностей. Моей задачей в этой работе было создать рабочие чертежи, абсолютно все рабочие чертежи архитектурные по этому проекту. И сложность была в чем? Что это было много лет назад, и тогда еще не было работы на компьютерах, приходилось все делать вручную. Значит, все чертежи были сделаны от руки. І зараз можна їх здавати навіть в музеї. Блискуче реалізувати під час будівництва всі особливості проєкту допомогли професійний досвід та креативне мислення головного конструктора Таїсії Колесникової. Тож спільними зусиллями архітекторів та конструкторів, а головне, як завжди стверджує настоятель храму, отець Петро Ландвитович, за допомогою Божої волі всі проблеми вдалося подолати. Батюшка прикладував стільки сил, що більше, ніж взагалі можливо. Він день і ніч займався цим об'єктом. Нужно было согласовывать, нужно было решать вопросы с финансированием, нужно было не ошибиться во всех этих принятых решениях. Храм у вигляді ротонди має два входи. Один з боку східного фасаду, а другий – кутовий, з боку надвратної дзвіниці. Фасад прикрашають архітектурні деталі, карнізи, вишукані пілястри. Внутрішній простір храму святих апостолів Петра і Павла величний і у той же час затишний. До речі, ротондальні храми мають певну історію. Вони були після катакомбних храмів одні з перших, які з'явилися. Тобто ця історична форма – це той пантеон пам'яті, той мартирій, який ми зараз бачимо на українській землі, якій зроблена ця церква в стилістиці українського барокко. Чудові розписи храму виконав художник Олександр Пігарев. Олексій Гайдай, який давно співпрацює з Олегом Сліпцовим у храмових проєктах, запропонував створити іконостас з мармуру. І це наблизило український пантеон пам'яті до пантеонів стародавнього Риму. Іконостас храму прикрашено також іншими цінними мінералами. Олексій Гайдай, який є фахівцем у галузі мінералів, зізнається, що працював над оздобленням інтер'єру цього храму з особливим натхненням. Я рад, що можу применить свої вміння і навики в будівництві православних храмів. Особливістю даного храму є те, що він знаходиться недалеко від мого дому. В моїй сім'ї, сім'я у нас багатодітна, у меня нас всего пятеро братьев и две сестры. В моей семье всегда чтили законы Божьи, и мама, которая нас учила читать много, в том числе и Библию, и Евангелие. Бывая в этом храме, я всегда заказываю службы, ставлю свечи, и я верю глубоко в то, что мои близкие, которые уже на небесах, вони це все бачать і чувствують. На головній іконі храму, за існуючою традицією, святі апостоли Петро і Павло тримають у руках символічний макет храму. І Олег Сліпцов зізнається, що завжди відчуває ту сяючу енергію, яку випромінюють святі образи. Архітектор приєднується до парафіян храму 12 липня
у День пам'яті головних християнських апостолів. Святі Петро і Павло вважаються вчителями серед вчителів. Проповідуючи Христову віру, вони допомагали людям зрозуміти, що кожен має свій шлях до Божого світла, яке здатне засяяти в душі замість відчаю та тьми. І якщо ти отримав це світло, отримав талант, то повинен ділитися своїм даром з іншими людьми, закликали апостоли. Саме таку місію виконує зодчий Олег Слєпцов, будуючи православні храми на рідній українській землі.